15-та година в столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. 14 загиблих та понад 60 поранених. Чернігів оговтується від ранкового удару росіян. Окупанти запустили по місту 3 крилаті ракети «Іскандер». Рятувальники продовжують розбирати завали після влучань. На місці працює знімальна група 5-го каналу. На зв'язку із студією Віталій Залевський. Віталію, які руйнування у Чернігові? Що тобі є розповісти і що кажуть люди? Від самого ранку вся країна стежить за новинами Чернігова. Тут росіяни зруйнували 8-поверхову будівлю. Рятувальники розбирають завали вже 7-му годину, і там досі можуть бути люди. Інформація про загиблих та постраждалих постійно змінювалася, і станом на зараз відомо про щонайменше 14 загиблих та ще щонайменше 60 людей травмовані. Такі останні дані від голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса. Росіяни підступно вдарили 3 крилатими ракетами «Іскандера» по місту, і саме в цей час люди їхали на роботу, а діти сиділи за партами в дитячих садочках. Багато хто не хотів з нами говорити, вони оговтуються, деякі не стримували емоцій та сліз. Що розповідають, що чули зранку і з якими емоціями зараз, давайте послухаємо жителів. Я працюю через декілька кварталів в дитячому садочку. Ранок почався у нас з сирени. Ми швидко збирали дітей. І коли ми дітей спустили в укриття, над нашим садком вже летіли ракети. І ми в укритті чули ці страшні вибухи. Страшно, дуже страшно. Жалко людей, стільки погибло. Треба, щоб була зброя у нас. Окна вилетять. Бачите, шитуся. То наш також балкон весь. Все, і в усіх цих. Лікарні працюють у посиленому режимі, медики рятують поранених, і серед загиблих 25-річна лейтенант поліції. Жінка жила в сусідньому будинку, і цей день вона була на лікарняному і отримала поранення уламками. Трагедію у Чернігові не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО, та якби рішучість світу в протидії російського терору теж була достатньою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Ну а тут працюють всі екстрені служби, розгорнули штаб, людям дають воду та продукти. Тож давайте послухаємо більше про наслідки ранкової атаки. З комунікаціями відносно все добре. Пошкоджено дуже багато багатоповерхових будинків, пошкоджена цивільна інфраструктура, пошкоджено, знищено фактично десятки одиниць транспортних засобів. Працівники ЖЕКу вже почали обхід квартир, які постраждали. 4 бригади по 8 людей для того, щоб визначити потребу в будматеріалах. Це ОСБ, це плівка, для того, щоб максимально оперативно усунутися наслідки і люди могли б ночувати вдома. Зараз відключено тут світло та газ. Ми постараємося визначити можливість і в другій половині дня до вечора, там, де можна буде включити, тому що це дуже важливо. Ми продовжуємо працювати у Чернігові, і всі оновлені дані у наступних випусках 5-го каналу. Віталій Купер, даю слово. Дякую, Віталію, за розповідь. Віталій Залевський, наш колега, зараз працює у Чернігові, де триває ліквідація наслідків ранкового ракетного обстрілу міста. Нагадаю, туди прилетіли 3 «Іскандери» з боку росіян. Загинуло 14 мирних громадян, і 60 на цей час є пораненими. Літня жінка травмована внаслідок обстрілів Дніпропетровщини. Як інформує військова адміністрація, росіяни вдарили по Нікополю з артилерії, поцілили по гімназії та 2 оселях. Обірвано електромережі. Вночі окупанти гатили по місту дронами. Пошкоджено 3 помешкання і стільки ж господарчих споруд. Крім того, московити атакували і Мирівську громаду. 6 людей поранені на Херсонщині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, російські військові поцілили у житлові квартали, пошкодили 2 багатоповерхівки, понад 10 приватних будинків і об'єкти інфраструктури. А сьогодні вранці росіяни скинули з дрона вибухівку у Зміївці. Постраждав чоловік.
Двоє постраждалих на Харківщині. Армійці Московії атакували Богодухівський район керованою авіабомбою. За даними обласної військової адміністрації, напередодні росіяни також били по Ізюмському та Харківському районах. Поцілили в будівлі суду, пенсійного фонду, бібліотеку та приватні будинки. На Куп'янщині російські снаряди потрощили з десяток осель, автівки, гараж і господарчу споруду. Вибухи, детонація та перекриті під'їзні шляхи до військового аеродрому. Ранок у Джанкої почався не з кави, а з прильотів. У тимчасово окупованому Криму палає військовий аеродром, на якому попередньо дислокуються окупанти. Побільше зі своєю технікою. Що саме, куди влучили, поки невідомо. Одначе місцеві телеграм-канали встигли поширити інформацію і про роботу буцімто ППО, і про власне влучання далекобійних ракет. Деталі у сюжеті Олени Рибінської. Ранок із пропущених. Джанкой у тимчасово окупованому Криму світанок зустрів раніше, ніж зійшло сонце. Бо запалало та гучно детонувало на військовому летовищі. Саме там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії окупантів. Там базуються три ескадрилі з вертольотами Мі-8, Мі-35М, Мі-28, а також ударні гвинтокрили К-52 «Алігатор». Росіяни, як завжди, встигли заявити про роботу буцімто ППО. Водночас у місцевих пабліках пишуть і про приліт ракет «Атакамс» чи навіть «Storm Shadow». Офіційний Київ про влучну роботу поки не повідомляє. За інформацією джерел українських медіа, це була спільна операція ГУР та Збройних сил. Що насправді стало результатом, треба дочекати верифікованої інформації від Генерального штабу, тому що той, хто планує операцію, той і володіє інформацією. І зараз ми можемо тільки констатувати, що сезон БВО не триває і, відповідно, ворожі цілі законні будуть знищені. Також партизани руху АТЕШ натякають, що допомагали місцеві. І нагадали свої літні спостереження за цим аеродромом поблизу села Переможне. На світлинах видно, що дислокувалися на аеродромі військові ерефії та їхня техніка. За даними російських джерел, щонайменше 4 гелікоптери було уражено і один комплекс С-300. Це за даними російських джерел. Попри те, що там вони кажуть, що там нічого не відбувається, що це горить камиш або трава. Інша інформація саме така. Так само російські джерела повідомляють про те, що удар було завдано балістичними ракетами. Це хороша історія, оскільки там базувався вертолітний підрозділ Російської Федерації. Цей підрозділ міг завдавати ударів по українській армії, яка тримає оборону на півдні. Тому чим більше авіаційних одиниць знищено, тим краще. Так звана влада анексованого регіону досі офіційно нічого не повідомила про атаку, заявивши лише про часткове перекриття руху на трасі поблизу Джанкоя. Супутник зафіксував 6 вогнищ на військовому аеродромі у Джанкої та поряд із ним. Інформацію про це поширює моніторингова група «Кримський вітер». Як зазначають, на аеродромі базувалися не тільки ударні гелікоптери, а й раніше фіксувалися пускові установки С-300 та С-400. Імовірно, там знищена і низка вагомих цілей. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Мінус російський гелікоптер Мі-8 в глибокому тилу. Про знищення ворожого багатоцільового вертольота повідомляє Головне управління розвідки України. Гелікоптер знищили на аеродромі Кряж у місті Самара. На його борту окупанти перевозили зброю та особовий склад. Вартість такого вертольота від 10 до 15 мільйонів доларів. Збройні сили України відмінусували 710 голів за минулу добу, звітує Генеральний штаб. Загалом із ворожих лав списали понад 456 тисяч окупантів. Менше є у московитів від техніки. Напередодні Збройні сили знищили ще 4 ворожі танки, а також спопилили майже 2 десятки бойових бронюваних машин та 15 артилерійських систем. Знищили засіб протиповітряної оборони окупантів. Знешкоджено також 2 безпілотники та 1 крилату ракету. На брухт перетворено 24 ворожі автомобілі, ну і спалено ще також 2 одиниці спеціальної техніки.
Закон про мобілізацію набуде чинності 18 травня. Документ вже опублікували в офіційному парламентському виданні «Голос України». Протягом 60 днів після того, як закон набуде чинності, всі призовники, військовозобов'язані та резервісти мають оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна через електронний кабінет у ТЦК або в ЦНАПі. Положення, які стосуються військово-транспортної повинності, набудуть чинності від середини січня наступного року. Некомпетентне і безпідставне перешкоджання роботі медіа. В цьому низка журналістів звинувачує начальницю прес-центру Силоборони Півдня Наталю Гуменюк. Медійники вже зібрали за 150 підписів за звільнення посадовиці. Відповідну заяву на адресу головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, міністра оборони Рустема Умєрова та начальника генштабу Анатолія Баргилевича опублікувало інтернет-видання «Детектор Медіа». На думку журналістів, дії Наталі Гуменюк позначаються не тільки на обороноздатності Херсонщини, але і на міжнародній допомозі регіону. Адже саме тут військовим кореспондентам украй важко висвітлювати події війни. Журналістам забороняють в'їжджати до підтоплених міст і селищ у день підриву Каховської ГЕС. Через це світові медіа поширювали дані російської пропаганди, адже інформації від України майже не було. Гуменюк відреагувала на закиди на свою адресу. В етері 5-го зазначила, що діє в межах визначених нормативними документами, а журналісти мають доступ до висвітлення подій на Херсонщині, якщо це буцімто не загрожує безпеці регіону і українським військовим. Заборони на висвітлення або перешкоджання висвітленню злочинів росіян не було ніколи, жодного факту не наведено. По-третє, моя діяльність абсолютно скерована керівними документами, зокрема наказом 73-м. Жодних перевищень службових повноважень не було. Все те, що було обмежено безпекою операції, є прерогативою командувача, який організовує діяльність на даному напрямку і керується безпекою операції як щодо витоку інформації, так і щодо збереження людей. Всі журналістські запити, які до нас надходили, відпрацьовувалися. Якщо не було можливості працювати за конкретним задумом ЗМІ, ми пропонували альтернативу або відтермінування з подальшим висвітленням в більш сприятливих умовах. Завершилося друге слухання справи екс-розвідника Романа Червінського в Кіровоградському суді. Сторона захисту подала клопотання про заміну одного судді на колегію суддів. Феміда його задовольнила. Докладніше з Кропивницького розповість наш кореспондент Олександр Карамушка. Він на зв'язку із студією. Олександре, то як тепер відбуватиметься слухання справи? Так, Віталію, сьогодні вже було друге судове засідання, і воно завершилось, ледве розпочавшись. Проте хочу розказати саме спочатку за головніше. Сьогодні мали з'явитися 17 постраждалих військових внаслідок російського удару по аеродрому Канатовище на Кіровоградщині. І правоохоронці України чомусь вважають, що Роман Червінський винен саме в цьому ударі, не тільки так Російська Федерація. Роман Червінський, що він начебто здав координати цього аеродрому, коли разом з СБУ вони проводили операцію щодо вербування російського льотчика та російського літака. Так ось, сьогодні 17 постраждалих, вони не з'явилися. Половина із них написали офіційний лист до суду, сказали, що вони не можуть через це зробити через свою військову діяльність. Роман Червінський цьому не здивувався. Він сказав, що, звісно, правоохоронну систему та судову систему України треба реформувати, треба змінювати, аби була якась справедливість. Далі хочу, аби ви послухали його коментар про це. Сидить багато людей, і за що сидять? От з таким правосуддям, як я бачу, я впевнений, що 30% мінімум сидить невиновне. 30%, а може й більше. І от бачите, на що вони б'ють? Вони не розслідують справу, вони знаходять потерпівших, обманюють цих потерпівших. Кажуть, що Червінський повідомив росіянам про застереження і тому бомбили. Напишіть, що він винуватий. Ці потерпілі поранені понаписували, і зараз вони їх не можуть навіть привести, бо вони вже побачили, що це все фейк. Вони нічого не розслідують, вони нічого не роблять.
Хочу сказати, що зараз, звісно, іде підготовчий етап до головного судового етапу. Тобто, якщо раніше Роман Червінський, він був підозрюваний, зараз йому вже написали обвинувачувальний акт. Так от, сьогодні суд розпочався з того, що сторона захисту, адвоката Романа Червінського, вони звернулися до головуючого судді з клопотанням, аби це засідання саме розглядалося не за участю одного судді, а за участю колегії суддів, адже справа занадто складна. Вона має дуже багато різних юридичних тонкощів. І за їх словами, навіть одна людина, головуючий суддя Феміда, не зможе навіть емоційно це все переробити і прийняти справедливе рішення. Також в клопотанні вони зазначили, що треба, аби був запасний суддя. Пояснювали наступним: якщо головуючий суддя, або якщо приймуть хтось з колегії суддів, захворіє або вибуде судового процесу за іншою причиною, то тоді буде авторозподіл і суд призначає нового суддю або склад суду, і справа розпочинається за юридичними нормами заново. Щоб цього не було, звісно, треба записний суддя. Після нарадчої кімнати суд ухвалив частково клопотання сторони захисту, і він сказав, що так, дійсно, буде колегія суддів, але не буде запасного судді. До речі, можу сказати, що прокурори, сторона обвинувачення, були проти цього клопотання адвокатів Романа Червінського. Далі більш докладніше в коментарі адвоката екс-розвідника Андрія Йосипова. Частково було задоволено наше клопотання, визначено можливість здійснення кримінального провадження у складі трьох суддів. Справа зараз попадає на авторозподіл, і ця трійка вже, власне, буде вирішувати питання про призначення наступного судового засідання. Коли воно буде призначено, мені станом на сьогодні невідомо. Після засідання ми поспілкувалися з адвокатами, і вони кажуть, що юридично зараз, звісно, яка ситуація. Шевченківський районний суд міста Києва, він на початку квітня ухвалив рішення, що Роман Червінський сидить у СІЗО до 19 квітня, тобто до післязавтра. А взагалі вже виповнюється рік, як він сидить в слідчому ізоляторі 21 квітня. Тобто, за законом, за законом України, якщо не почався судовий етап, то він вже має бути вільним 19 квітня. І адвокати саме зазначають, що сторона обвинувачення буде все робити для того, аби продовжити термін сидіння за ґратами для Романа Червінського. З цим погоджується і дружина Романа, Ольга. Далі її коментар. Саме головне для них задача – 2 місяці тримання під вартою, продовжити. І залишити тут, напевно, в Кропивницькому, вони також мають, вони хочуть, щоб він тут був. Для мене це жахливо. Наприклад, я не уявляю, як я з Василькова буду возити передачі їжу в Кропивницький і залишати трьох дітей. Нещодавно, перед тим, як включатися, ми підійшли до Кіровоградського районного суду, який зараз позаду мене, і запитали у дружини Романа, коли ж буде наступне судове засідання, і судді назначили його після десь 2 або 3-годинної перерви, саме на 12-ту годину завтрашнього дня. І по факту, як кажуть адвокати, вже з колегією 3 суддів вони розпочнуть заново підготовчий етап до судового, ну, повноцінного процесу. Тому ми не виключаємо, як кажуть самі адвокати, ми не виключаємо те, що знову, звісно, будемо проходити етап і, можливо, заслухаємо 17 постраждалих з аеродрому Канатове. У мене на цьому все. Передаю вам слово. Дякую, Олександре, за детальну розповідь. Наш колега Олександр Карамишка знаходиться у Кропивницькому, де триває засідання у справі екс-розвідника Романа Червінського. Захищав український прапор, протистояв навалі «Руского міра» та віддав життя за свою позицію. Цими днями минають 10-ті роковини від звірячого вбивства депутата Горлівської міськради Володимира Рибака. Саме він у 2014-му намагався зняти прапор кремлівських посіпак і повернути на його місце синьо-жовтий стяг. Про героя України Володимира Рибака дивіться далі.
2014-й. Горлівка. Донеччина. Так звана ДНР нахабніє та захоплює владні кабінети. У центрі міста буяє так звана «Руська весна». Звучать ворожі пісні, майорять триколори та колорадські стрічки. Подекуди видніється синьо-жовтий стяг. На захист українського стає один із місцевих депутатів – Володимир Рибак. Як пригадують рідні, вирізнявся своєю проукраїнською позицією та почуттям справедливості. Часто критикував і місцеву адміністрацію за корупційні схеми. Все знали, что у Рыбака какая-то патологическая честность, что он хочет наводить порядок, он хочет, чтобы было все по закону, он хотел реформы милиции. У нас была Нива зеленая. И этот автомобиль, у меня еще фотографии есть, в народе прозвали Рыбакомобиль. Там же бандиты боялись его страшно. Когда видели, что зеленая Нива, все разбегались. Під час Революції Гідності Володимир Рибак приїздив до Києва. Він був на Майдані, а коли Росія розпочала окупацію східних областей України, востаннє повернувся до рідного міста. Організував мітинг у день народження Тараса Шевченка, на якому зібралися його нечисельні однодумці. Коли агресори, окупанти топчуть нашу землю, ми стоїмо ось тут. І кожен чоловік, і кожна жіночка, яка тут присутня, це тисячі, які були на Майдані. Я вам відповідально заявляю. Ми дякуємо, низький вам поклон. За день до зникнення Володимир Рибак встиг дати інтерв'ю, в якому сказав, знав, що російська навала не зупиниться і прийде і до його міста. Тож намагався протидіяти злу. Я предвидел під тим діям, які були в області, і розумів, що рано чи пізно прийдуть і к нам. Тому тут нічого не удивительно, мені непонятна реакція властей, мені непонятна позиція мера, чому до сих пор не збирає легітимний депутатський корпус. Ми повинні вмішатися в цю ситуацію однозначно. 17 квітня 2014-го в Горлівці зібрався мітинг, який організували проросійські сепаратисти на підтримку міського голови. Тоді Володимир Рибак намагався зняти з фасаду міськради прапор ДНР і повернути на його місце український. У цей день Володимир зник. За кілька днів понівечене тіло Володимира Рибака знайшли у річці Торець. Упізнала тіло закатованого чоловіка дружина Олена. Пізніше слідство встановило, що проукраїнського депутата викрали бойовики угруповання російського підполковника і диверсанта Ігоря Безлера. У мережі навіть виклали телефонну розмову з одним із поплічників бойовиків, де вони прямо повідомляють про свою причетність до зникнення Рибака. Я їм внутрі горисполкома, там бурагозить Рибак, там люди випадаються здержувати. Отпрессують його немного в свою машину і вивезіть куди-небудь подальше. У нього залишилося двоє дітей – донька Марія та син Юрій. У 2015 році президент присвоїв Володимиру Рибаку звання Героя України посмертно. На його честь названа вулиця у Києві. Володимиру Рибаку назавжди 42. Олена Рибінська, «П'ятий канал». І це останній сюжет нашого випуску. Залишайтеся і далі з п'ятими. Повертаємося о 16:00 з оновленими новинами, а після продовжимо наші розмовні студії.